Цьогоріч вже вдруге на Мукачівському стадіоні відбувся футбольний турнір на честь вшанування пам'яті видатного тренера Віктора Ришка. У змаганнях взяли участь 18 команд. У турнірі змагалися юнаки різних вікових категорій з 2009 по 2013 роки народження. За словами тренера, дітлахи готувалися до змагань завзято, хоча позитивних емоцій не вистачало. Ситуація в країні знаємо яка. І постійні сирени, і взагалі те, що в нас відбувається війна, дітям потрібні позитивні емоції, тому цей турнір на користь пішов всім. І, звісно, вшанували пам'ять заслуженого тренера Закарпаття, України. Дружина загиблого, попри біль та смуток, розповідає про захоплення Віктора Ряшка дитячим футболом. Мій чоловік був фанатом футболу. Футбол – це був взагалі його життя. І для нього дитячий футбол, хоча він, в принципі, він був тренер, і він вивів дуже багато своїх воспитанників зірок українського футболу. Але те, що стосується дітей, то була його, то була його радість дуже велика. Трагічно загинувши 2 роки тому, тренер залишився в пам'яті кожного як світла і добродушна людина. Близький друг і в той же час кум Віктора Ришка називає свого товариша людиною з великої літери. Людина з великої букви, яка багато зробила для спорту, для футболу, для виховання діточок, які залюбки приходили до нього на тренування. Ну і професіональний футбол, як тренер професіональної ліги, він був хорошим тренером. Ну і був хороший ігрок, він грав в нашій ветеранській команді і чотирикратний чемпіон України серед різних категорій вікових. Загиблий зробив значний внесок у розвиток мукачівського спорту. Згадують Віктора Ришка не тільки як тренера, а й як хорошу людину. Віктор Іванович Ришко завжди був поруч з нашою молодою футбольною школою, давав нам безцінні поради, допомагав, скажімо так, матеріальному плані. І тому ми пам'ятаємо то все, ми йому вдячні дуже глибоко. І завжди будемо, поки ми будемо жити, ми будемо пам'ятати теж, скільки доброго він зробив для нашої футбольної школи. Теплими спогадами згадує про свого чоловіка дружина Віктора Ришка. Втрата коханого для неї – велика біль. Почуття до чоловіка не згасло, так само, як і не згасла пам'ять про нього, як про чудову людину. Розказувати про мого чоловіка можна безкінченно. Це моя біль, моя любов і це легенда українського футболу. Пані Тетяна висловила свою щиру подяку організаторам за проведення такого роду заходів. Отцю Олександру і його команді великий уклін, тому що те, що вони роблять, то дуже великою. А не всі хлопці будуть великими футболістами, але те, що він виховує отець Олександр як тренер, як духовний наставник, духовну составляючу хлопців, це дуже великою. Незважаючи на похмуру погоду і дощ, юнаки охоче боролися за перемогу і показали хороші результати. Переможці отримали свої винагороди, всі присутні залишилися задоволені.